На Дніпропетровщині лікарі фіксують зростання кількості онкохворих. Приміром, минулого року діагностовано 11 тисяч випадків. У регіоні є два медичні заклади, які надають відповідне лікування. В одному перебуває 4-річна Уляна, дівчинка-переселенка з Донеччини. І її історія далі. Опа! 4-річна Ульянка проходить заняття ерготерапії. Курс реабілітації необхідний через ускладнення. У дитини онкологія. Ми в Києві прооперувались. Нам провели операцію в Києві у січні 2021 року. Прийшли 4 блоки хімії, та як почалося 2024-го, ми поїхали звідти. Родина повернулась додому у Костянтинівку, що на Донеччині. На лікування їздила до Дніпра. Тут дівчинка пройшла ще кілька хіміотерапій, але агресивні препарати погіршили стан здоров'я дитини. Ми дуже прокололи багато хімії. Ми дуже багато прокололи хімії. Ноги у нас болять, коліна, суглоби. Дуже добре тут реабілітація, дитині подобається, а мені тим більше. Ану, давай набирай, воно біжало у тебе. Ульянці призначили курс фізіотерапії, гідромасажні вани, парафінотерапія, ерготерапія і всі процедури в ігровій формі. Дуже любить ванни. Дуже любить ванни. Вода – це взагалі прям не витягнути її з води. А так, в основному, парафін також дуже подобається, бо там мультики є. Це найважливіше. Цей курс реабілітації для Ульяни тривав близько 2 тижнів. За словами Наталії, результат помітно одразу. Але матір не поспішає радіти, адже нині головне для родини, аби не трапився рецидив. Тому продовжують пильно стежити за аналізами. Ми проходимо КТ, УЗІ. Ми проходимо КТ, УЗД, сечу, кров здаємо, щоб не було рецидивів. В цьому дитячому відділенні одного з реабілітаційних центрів Дніпра допомагають боротися не лише з онкологією, а й з вродженими вадами та іншими тяжкими недугами. Щодня приймають до 500 маленьких пацієнтів. Реабілітологи кажуть, особливість центру в сучасному і комплексному підході лікування. Діти обожнюють просто заняття в басейні. Для них це гра. Діти обожнюють залу ерготерапії, де кухня стоїть. Ми з ними місимо тісто, ми ліпимо галушки, вареники, ми потім їх їмо. Вони дуже люблять наші інтерактивні методи лікування. Це комп'ютерні ігри. Вони думають, що це ігри. Але ми працюємо на певні м'язи, групи м'язів. Медики Дніпропетровщини відмічають загальне зростання захворюваності на рак. В області у 2023-му було діагностовано 11 тисяч випадків, тоді як у 2022-му – 9 тисяч. З Дніпра Олена Мадрюк, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».